Дякую, що дочекалися. Повертаємося в студію. Я нагадаю, що в прямому ефірі продовжує свою роботу телеканал «Київ». Це проект «Київ Лайф». Мене звуть Василь Тончук. І в наступній годині ми говоримо про економічні питання. Але ну що приховувати, у нас економіка безпосередньо пов'язана з політикою. За нових умов, старі економічні обставини. Будемо дивитися, яким чином змінюватимуться. В принципі, так, ні, або не знаю. Подивимося. Згідно з ухваленим ще 2 роки тому законом з 1 липня ціни на електроенергію в Україні мають визначатися на ринкових засадах, а не постановою Кабміну. Очікувалося, що за 2 роки державні органи та компанії мають підготувати для цього необхідні законодавчі, технологічні і організаційні зміни. Проте нині учасники ринку, експерти мають різні оцінки як щодо готовності енергетичної системи, так і щодо наслідків для споживачів щодо впровадження цієї історії. Серед можливих проблем називають, там, наприклад, низький рівень конкуренції на ринку, адже понад 80% генерації тримають 2 гравці «Енергоатом» і ТЕК. А при цьому можливості імпортувати електроенергію немає. Звідси, ймовірно, зростання тарифів, відсутність відпрацьованої системи комерційного обліку і оператора системи, не вирішена проблема багатомільярдних боргів в галузі і того, хто їх покриватиме в результаті. Нині вони складають практично 36 мільярдів гривень. Це з відкритих джерел, може, гості додадуть. Незрозуміло, правда, хто компенсуватиме нижчі за ринкові тарифи для населення, що це такі ринкові тарифи, також вищі, ніж середні на ринку, зелені. Господи, так багато термінів. На перше і друге, за оцінками, потрібно від 70 до 90 мільярдів гривень на рік. Можливо. А можливо і ні. Детальніше будемо говорити про це із гостями в студії. Я із задоволенням вам представляю, хоча ви прекрасно знаєте, Олексій Кучеренко, міністр житлово-комунального господарства України 7-10 років, голова Всеукраїнської громадської організації «Спілка власників житла України». Добре, вітаю, добре. Пане Олексію. Марія Яковлєва, експерт з питань ЖКХ. Пані Марія, як завжди, радий вас бачити. Дякую, добре, що знайшли час і до нас завітали. 1 липня ось вже, але це літо, тут травень, вибори, і десь вона загубилася, ця інформація, так серед загалуси обговорюємо, там, що там, інаугурація чи які призначення. Як ставитися людям от до цієї історії, яка впроваджується, чи слід її, на вашу думку, призупинити, може пригальмувати, щось там переробити, бо якби 2 роки, ми ж тільки що говорили за сучасні технології, хайперлуп технологій, може за 2 роки вже все змінилося? Чи не змінилось? Як? Та й гаванність. Дякую. Дякую за вашу галантність і чимність. Ну, я хочу в першу чергу звернути увагу наших глядачів на те, щоб ну, не було такою помилкою в уяві, що якщо вже підготували запуск, то начебто створили ринок. В першу чергу ринок не створений. Я ж казав, там 2 гравці. Так, потужні. Ринок насправді не створений. Ми приймаємо черговий закон, прийняли про ринок електричної енергії. Він, в принципі, буде повторювати долю закону про ринок газу, але в більшому масштабі. Тому що, якщо газом в нас користується тільки частина населення України і промисловості, то електроенергією користуються абсолютно всі. І промисловість абсолютно вся, і все населення України. Тобто масштаб біди буде значно більше. Біди. Не для всіх. Я запишу це слово. Біди. Я маю на увазі споживачів. Так. А, окей, давайте продовжуйте. Чому біди? Тому що ринок створюється тоді, коли усувається монополія. У нас була схема на енергоринку наступна, до введення закону в дію. У нас була генерація, тобто виробники, атомна, теплова енергія, вони займають практично 90% від виробництва всієї енергії в країні, 9%, 8-9% – це гідрогенерація, і 1-2% – це альтернативна енергетика. Потім у нас був енергоринок. Тому що за собівартістю атомна енергія, за уявою нашого регулятора, вона була найдешевша. Теплова енергія була найдорожча, її забирав енергоринок, забирав гідроенергію, забирав альтернативну енергію, змішував всю і видавав на постачальників вже якусь середню зважену ціну для постачання промисловості і для постачання населення. Тепер за новою схемою в законі про ринок електричної енергії генерація залишається в тому самому вигляді, тобто енергоатом, теплова, гідро і альтернативка.
прибирають енергоринок. Тепер замість енергоринка буде така структура, вона називається «Законні трейдери». Їхній обов'язок – купувати електроенергію у генерації і продавати постачальникам. Тобто суто посередництво. Тепер рухаємося далі. Тобто, якщо я, наприклад, трейдер, я прийшла до вас до генерації, і ви, наприклад, енергоатом, я хочу купити у вас електроенергію. І ви будете дивитись, куди? Ну, яка ціна, мабуть? Конкуруюча організація. Так, а це яка конкурентна організація? ДТЕК. ДТЕК. Зрозуміло, їхні потужності маневрові теплової станції, вони найдорожчі. Так, тобто, по собі вартості. Да, ви продавали зазвичай там, по 60 копійок, ДТЕК продавав по 2,70, відпустили ринок, ДТЕК продає то по 4. То я ж не дурний, теж ж буду туди дивитися, мені ж треба ж... Зрозуміло, я купила електроенергію, додала там свій прибуток. Угу. Там, наприклад, ви там, може, спочатку ще будете там якось там по 2, по 3 гривні продавати. Я додаю свій прибуток, продаю постачальникам. Постачальники додають свій прибуток, передача і розподіл свій прибуток. І на виході... якщо я ще, не дай Боже, от пан Олексій, наприклад, представляє ДТЕК, з ним знайомим, ми час від часу зустрічаємося, ми ще можемо так разом поговорити про ціну на всю електрику. Ну, так що має бути. Ну, так ми домовимося, щоб ринок там не хітався. Ну, да, стабільно. Енергатом що скаже? Так дивіться, що ж у мене таке? До мене зараз мене зобов'язали виплачувати зелений тариф. Тобто я тепер до своїх там 60-90 копійок. Енергатом? Так. А додаю... зелений тариф нас хто там найбільше? Тож в ДТЕКу чи там? Ті, хто встиг, ну, зрозуміло, що з того пісочника. Ще енергатом. Так, додає. Тобто я ще вам гроші буду платити. Так, а потім мені щось треба ще заробити. Ну, зрозуміло, да? Тобто ціна електроенергії починає бути неконтрольована. Це дуже умовний ринок. І таким чином незрозуміло взагалі... Так, да. Можна я до пана Олексія? Пане Олексію, а в чому прикол історії? Тобто це, знову, чергове покращення? Чи як? Якщо йде подорожчання... Давайте пригадаємо, що відбулося в 2014 році. Прийшли нові реформатори. Демократична влада? Да, оці попередники всі були оголошені, там, що вони там все не так робили, і що вони нескінченні корупціонери. Так. Були підстави, безумовно. Так. Ті корупціонери, вони хоч якось тримали цю систему в руках, але ну, своє заробили немало. До речі, ніхто не відповів, ви ж бачите. І, а нові прийшли, і вони за цей час наїздили десь по світу, за грантівські програми, да, відрядження, Штати, там, Європу. Вони побачили малюночки такі правильні, як воно там працює, і вони кажуть один одному так оптимістично, єврооптимістично. А давай ми цей малюночок перенесемо отак прямо от на Україну, і він там отак буде працювати. І вони, їм так сподобалася ця ідея, що вони намалювали 100 таких малюночків, ну, умовно, 144 реформи. Це повна нісенітниця. І вони сказали, зараз ми це все перенесемо, абсолютно не розуміючи, чому воно так механістично в нас ну, або не запрацює в принципі, або довго не запрацює. І одразу пішла, я в чому з пані Марією погоджувався, я б так само, відповідаючи на ваше питання, почав би з одного. Добре, ніхто поки не розуміє нічого в ринку електроенергії. На ринок газу вже всі подивилися. Ще є запитання якісь? Закон прийняли про ринок газу, ринку ніякого немає, монополіста зберегли. Ну, державний він монополіст. Яка різниця? Я маю на увазі НАК «Нафтогаз». Він володіє, управляє трубами, сховищами, імпортом, експортом, всім там все відправляє. Ну, який ринок? Ну, яка? Що там? І так само тут деталі, вони складні ці деталі. Це дуже складний, дійсно, технологічний, технічний, апаратний, програмний механізм, який мав би запрацювати, бо там не один ринок. Це не просто електроенергія. Там ринок балансуючих потужностей. Ринок сьогодні на сьогодні, це коли терміново треба електроенергія, вона завжди буде дорожча. Ринок сьогодні там на завтра. Це треба, безумовно, це комп'ютеризувати, щоб запрацювали на відповідних площадках відповідне програмне забезпечення. Читаю цитату голови
«Укренерго», а «Укренерго» – це головна енергетична компанія, це високовольтні мережі. Вона, не мов би, ну, поки що державна, але вже така не дуже державна, бо вона вже ПАТ, пана Ковальчука. Бо саме він відповідає за цю єдину систему. Оператор. О, такий, ну, він не просто. Оператор, так? Оператор. Ні, оператор. Діспетчеризація, тобто це єдина енергосистема. Електроенергія, на відміну від газу, має свої властивості. Дивіться, там одномоментність генерації і споживання. Хтось десь згенерував, хтось має спожити. Газ можна в сховищах там десь ховати, балансувати. І він відповідає за те, що воно все грає, бо як тільки щось хтось або більше генерує, або менше споживає, там йде циклічне відключення автоматичне. Він пише, на добу 40% оцього балансування не обліковується. Це на 200 мільйонів гривень. Вони баланси зараз зводять. За січень місяць вони зводять баланси зараз генерації споживання. Хто кому винний? І в мене питання, ну дійсно, про що можна говорити? Ну я єдине, я не хочу зараз деталі, щоб людей не заплутати, вводити. Я був на цьому засіданні цього так званого комітету. Прийшло десь 5 депутатів і десь 50 чи 100 експертів. Цвіт енергетики наш. Депутатів кворума нема, тобто засідання комітету перетворилося на круглий стіл. Я зрозумів одне. Всі розуміють, що не готові, але ніхто ні за що не відповідає. Знайти крайнього неможливо просто. Депутати кажуть, ми прийняли добрий закон, але ви придурки, ну вибачте, його не реалізували. Укренерго каже, це ви не реалізували, міністра енергетики немає, керівник департаменту каже, ми за відтермінування, а депутати кажуть, а міністр був тиждень тому, він каже, що він за ринок. А дівчина каже, керівник департаменту, міністр як політична фігура за ринок, а ми як міністерство проти ринку. Ну, тут я зрозумів, ну, це така психіатрична лікарня, розумієте? І я запропонував, ну, я просто достатньо жорстко виступив, бо я розумію, чим там все закінчиться. Я вимагав одного. Якщо ви відтерміновуєте, це мають бути зміни в закон про цей енергоринок, але я вимагаю, щоб ви там тоді записали. Одночасно з відтермінуванням має бути висловлена професійна і політична недовіра до уряду Гройсмана, до міністра, ну, до всього складу, і в тому числі до Національної комісії. Ну, так же не може бути, да, що 3 роки вони працюють на ринок, вони отримають заробітну платню шалену, вони отримують Національну комісію, ми за рахунок тарифів отримуємо, 3 роки проходять і виникають, ой, у нас нічого там, ой, упс, да. А далі, якщо вже, ну, я закінчую, дійсно, ми 3 роки ще тому попереджали, що в умовах відсутності конкуренції ніякого ринку поки що бути не може. І треба вирішувати питання або демонополізації цього ДТЕКу, тобто дробити його, умовно кажучи, на там 3-4-5 компаній, або це має бути відкритий повністю імпорт електроенергії, який би тоді конкурував. А для цього треба вкласти, ну, 370 мільйонів доларів. Може, це і не багато, але ніхто не думав їх вкладати. І в результаті ця модель ринку... Якщо ви кажете, що 200 мільйонів в день гуляє, ніяк не можуть звести кінці... Ну, вони ж не зробили цього. Значить, з чого я роблю висновок? Що нікому це не було потрібно, просто, розумієте? Ну, не катастрофічні гроші, як на мене. Я вас заспокоюю, вже не хвилюйтесь за той уряд Гройсмана, йому дали, ну, я знаю. Відпустили, він працює. А що, були шанси, що його відпустять? Ну, ви ж кажете, що я так, вони повинні були йти. У нас є телефонний дзвінок на цей момент. Алло. Алло, добрий вечір. Я про політичну відповідь. Добрий вечір. Добрий вечір. Так там же ж економічно. Питання до пана Кучеренка. Да. Що таке коефіцієнт втрат газу? Дякуємо. Дивіться. Там достатньо складна ситуація, і щоб я однозначно сказав, що там не праві облгази, то я можу сказати, тут істина десь посередині. Є так звані стандартні умови, розумієте? Це ті умови, за яких Укртрансгаз передає газ в облгази, а облгази постачають нам. Вони різні в них, вони різні, розумієте? І вони на базі діючих нормативно-правових актів, а це кодекс газорозподільчих мереж і наказ відповідного міністерства, вони виставляють, продовжують ці так звані морозні коефіцієнти. Я їх вважаю несправедливими, але я не розумію, чому не були вже за останні 3 роки внесені відповідні зміни, що в один закон, ну, акт, кодекс, що в наказ відповідний. Тому я так розумію, вони домовились один одного.
облгази вам всю зиму виставляють там 1,05, 1,09, 1,03. Влітку теоретично має бути 0,99, але ви не споживаєте того обсягу. Але в результаті національна комісія каже, що вони не праві, а вони виставляють. І всі нормально, не мов би, так пані працюють. Марія. Ви хотіли да, шановні, шановна пані, я так розумію, що ви цікавитесь з точки зору як приватного, побутового споживача. Дивіться, я не згодна тут з паном Олексієм. Чудово буває. Тому що у нас є два накази Мінтопу, 116 і 595, які затвердили методику для побутових споживачів. І там написано, що якщо ви побутовий споживач, всі питомі витрати, незалежно від того, де знаходиться лічильник всередині вашої оселі або зовні, вони враховані в тарифі на розподіл, який ви сумлінно, я знаю, що ви його сплачуєте. І в даному випадку до нарахування облгазів незаконні. Але тут є, тут дійсно не все так просто, там зовсім інша є проблема. Облгази сьогодні скаржиться на те, що регулятор, коли затверджував питомі витрати, він не врахував їх для побутових споживачів. Їх в тарифі на розподіл немає. Але це насправді проблема регулятора і розподільчих компаній, які сьогодні чубляться, а ви страждаєте як побутовий споживач. Шановні наші телеглядачі, давайте, я би дуже просив би, давайте ми з газом, це інша тема. Це інша. Я просто на хвилиночку можу сказати. Я запланував з нашими колегами на сьогодні говорити про енергетику, і це нагальна ситуація. Так що, будь ласка, всі, давайте я до наших редакторів. Цікава просто новина. Зараз ви скажете, як тільки про газ, давайте на наступний ефір. Тому що я от бачу по своєму телефону, як скільки багато до мене пишуть люди з запитанням по енергетиці, давайте будемо йти по ходу нашого плану, скажімо. Я єдине можу вам сказати, тут я не, от ще раз, винні завжди державні чиновники, які створюють правила гри. Якщо вони створили таке і не виправляють своє, безумовно. Ну, і я можу вам таку новину, яку я сам не знаю, як трактувати. Дніпрооблгаз виграв вже суд і апеляцію на 1 мільярд гривень до Національної комісії за неправильно встановлений тариф. Якщо всі їх облгази підуть, це буде не 1 мільярд, а 30 мільярдів. Я зараз не уявляю, хто буде гасити ці гроші. Ну, ми з вами. Ну, я з жахом про це думаю, ми з вами, розумієте? Ми зараз... Тому тут питання однозначно відповідальності державних органів. Міністерства, уряду і Національної комісії. Ну, сьогодні, до речі, там Гройсман казав, що у нього, ну, якби він працює, у нього все хорошо. Дайте. А що у нього погано? Ну, а він казав, ви мене оце... Що ви по ньому не бачите? Як? Схуд, все нормально, молодий, файний. Не треба заздрити. Та я ж це спросив, що в нього погано? Слухайте, а от якщо ми говоримо, от це слово відтермінування, а чому відтермінування? А можливо, скасування? Можливо, якось долучитися до нової розробки? От ви правильно кажете, що давайте там дробити чи якось конкуренцію, тому що дві організації – це не є конкуренція. Які можливі кроки, без вашої точки зору, пані Марія, от на сьогоднішній момент там в чинній владі? Я розумію, що у нас Кабмін залишається, уряд, точніше, цей парламент залишається. Чи може Зеленський вплинути на цю ситуацію своїми експертами, командою, постановами, я не знаю, указами, чи не може? Чи ми тут маємо все і будемо? Ми говоримо сьогодні, що те, що створено під назвою ринок електричної енергії, з ринком нічого спільного немає. Це перше постулат. Друге, відтермінування. Якщо б реально були створені, закладені ринкові механізми, то, в принципі, в будь-якій нормальній європейській країні обкатка такої складної системи, в якій приймають участь вся країна, абсолютно, проходить ну, десь 2-3 роки. І без будь-яких втрат з боку споживача. Сьогодні отак стартанути, запустити систему зразу в дію без обкатки, зрозуміння того, що за всі вугли заплатить споживач, я вважаю, що це як мінімум безвідповідально. Слухайте, давайте ще раз. Наскільки я розумію, щоб люди, може, ви поправте, пане Олексію, пане Марію. Тобто раніше в нас як було? Тут є теплова енергетика, атомна, гідро, зелений тариф, умовно кажучи. Це все гамузом складалося десь. І по усередньоній ціні споживач отримав там гривна 68, чи скільки там ми платимо за кіловат-години. Так, ну... Тепер пропонується що? Що є в нас ті, що виробляють, і ті, що постачають. ДТЕК каже, вже нічого не змішується. Правильно? Так. І він каже, що в мене ж саме дорога, тепер будемо по 3 гривні, будь ласка.
ті теж кажуть, так як ми ж не теж якби, дивимося, і давайте по дві. Тобто, коли говорять, що це спричинить подорожчання електроенергії, то саме в цьому є питання, так? Да? Не зовсім. Це питання. Цей ринок допускає можливість прямих договорів. Мене з ким? З якоїсь бурштинської ТЕС? Ну, в принципі, да, але через... Я би їх не назвав посередників. Ну, не можна. Так, ну, це трейдери. Не треба плутати трейдерів і посередників. Посередник – це прокладка, трейдер, як мінімум, це той, хто там буде вкладати якісь гроші, нести відповідальність, укладе логістику всюди, договори. Тому це різні речі абсолютно. Тепер дивіться. Ми розуміємо, що у нас Енергатом державна, так. І там, ну, так прийнято рахувати, що там дешева електроенергія. Ми єдина країна в світі, де вважають, що атомна енергія дешева. Ну, мірний атом, він же дешевий. Ну, да, бо у Франції, там, в інших країнах, вони, там абсолютно вона не дешева. Вони не розуміють? Нічого. І в цій ситуації, в чому основне побоювання? Поки що штучно тримається оця занижена ціна на електроенергію для державного Енергатома. ДТЕК за допомогою формули Роттердам його відпустили вже, ну, такі в світові, такі, ну, умовно такі індикативні ціни. Космос. Ну, да. І, але це все змішується, і середня по лікарні, вона поки що така, ну, приємна, да, яка... Уподобарів. Ну, ви зрозуміли. Тому... Як тільки випускають напрямі, феросплавні заводи виходять напряму на Енергатом і кажуть, друже, ну що нам купляти по 2 там, гривні, ну там трошки менше, вони по-перше кажуть, давай ми в тебе будемо там по гривні, умовно кажучи, купляти. Енергатом каже, непогано, непогано, я забирали готов. По 60, вони по ровним графіком цим величезні обсяги забирають Енергоатому, а далі лишаємося ми з вами. Водоканали лишаються, які не вийдуть на цей ринок, бо вони там на вугільних, там на, одні... на Роттердамі. Да, да, і в їх вони замикаються на, ну, споживача, да, туди. Бо в них забирають все. І в результаті експерти прорахували, що ризики головні які? Для нас з вами, для житлового фонду, для електротранспорту, для водоканалів може зрости ціна 1,5-2 рази. Ось це прогноз, який вони прорахували. Так, це ж, ну, я, ну, це, кажу, покращення, це ж черговий геноцид. Ну, ну розумієте, парадокс же в цьому. В усьому світі ціна для населення дійсно, як мінімум, не нижча, ніж для промисловості. Але там діють реальні ринкові механізми, реальна конкуренція і доходи населення, ну, то, і облік, і заощадження, яке дозволяє це робити. А ми за цей час не наблизилися. Хорошо, так при цьому, що вони ж зрівняють, а зелена енергетика, вона... Ну, вона дорожча, ви ще не розумієте, що ми ну, вона дуже дорога. І за неї, по суті, от запропонованої моделі, те, про що пані Марія каже, те, зелена коштує скільки? 4,5 гривні. 7. Ні, 4,5. Це компенсатор. Це компенсатор. Ні, 4,5 гривні коштує. 4,5 гривні. Так ось, вона виробляє 2%, 1,9, якщо бути точнішим, генерує, а з ринку забирає майже 8% грошей всіх, розумієте? Ну. І зараз для того, щоб не збільшувати, за неї, по суті справи, збитку тримають Енергоатом. Він компенсує. От не плутайте мене. Не плутайте. В зелений, я знаю... Я взагалі мовчу. Тому, ні, дивіться. Тому, бачите, тобто зелений тариф, він в 4-4,5 рази в середньому більше, ніж середня по ринку, якщо він забирає стільки грошей. Але він так визначений ким? Законом України, тобто які ринком, єврооптимісти, прийняли в 15-му році, потім переприйняли 2 місяці тому, буквально місяць тому, вони затвердили цей конкурсний, неконкурентний зелений ну, тариф. Так от я й кажу, що все піднімуть до зеленого тарифу, всі ціни будуть якби, в такому варіанті. Ну, от, компенсуючи відповідно. За зеленим тарифом на сьогоднішній, в цьому році, це 15 євроцентів, це 4,5 гривні. А я про що? Ні, це компенсуюча, це компенсатор. А сама зелена, якщо загалом, да, то це 7 гривень десь близько. Що б можна було зробити? Давайте вже ж про позитивні речі, які, може, хтось почує, де зробить нарешті. Можна було б, наприклад, у 2017 році запустити масштабні програми фонду енергоефективності. І завдяки цьому, щоб кожна людина в своїй квартирі або приватному будинку встановила сонячні батареї за рахунок допомоги фонду енергоефективності, де фонд би міг би компенсувати щонайменше 50%. Так, ну, це правильна абсолютно ідея, але ми вже тут навіть в цій студії, здається, з паном Олексієм говорили про те, що ті енергогенеруючі компанії, їм вже не вигідно, що люди почнуть батареї вставляти. Ну, ми говоримо про соціально відповідальну владу.
Яка розуміє, яка що... в темі там чи що? Ні, яка розуміє в темі, але тільки потреби народу, а не потреби себе особисто або якогось лобійського бізнесу. Тому в даному випадку можна, що якщо ми всі рівняємося на Європу, так, то давайте подивимося, що зробила Німеччина. Німеччина на сьогоднішній день профінансувала кожного побутового споживача, і він кожен має можливість застосувати відновлювальне джерело енергії. Там була програма 25 років без... Вони переходили. Це абсолютно неправда, не треба вводити в оману, так само, як і з ціною. Я завжди люблю з пані Марією дискутувати. От бачите, розмір зеленого тарифу на сьогодні 4,3 гривні за 100 кВт. Ну, я коли щось кажу, я розумію, так? Я розумію, про що. Тепер в Німеччині, пояснюю різницю, вони свідомо, німці, йшли на купівлю екологічно чистої зеленої енергії за завищеною ціною. Розумієте? Тобто, дійсно, вона на той час по собівартості була значно дорожча, ніж зараз. Елементна база зараз дешевша. Але німці робили це свідомо. Вони казали, ми для того, щоб втікти від вугілля і від атомної, ми будемо купувати. Зараз ціна на зелену електроенергію стала абсолютно конкурентною. Тому що вони перейшли від регульованої ціни до конкурсної. От є площадка, є підключення, є технічні услуги. Хто дешевше стане на цю площадку із сонцем. Зараз елементна база, ну, значно здорожчалася, ось дешевшого. Ну, ці панелі мають. Да, абсолютно вірно. І відповідно кіловат-годин. В нас зафіксували на цьому рівні, зробили можливість надприбутки, в якій за останні два роки, ну, встигли, ви ж бачили табличку, хто основні бенефіціари. ДТЕК і компанії, ну, близькі до депутатів, там, до керівників, там, ну, зрозуміло, вони вибрали основний потенціал. В нас є... А ще й людям забороняли... Ні, ну, люди там десь, скільки там, 8 тисяч... Але ставити на землі. Да, в результаті вони наприймали, що і на землі заборонили, і, до речі, заднім числом. І зараз незаконним, люди не знають, вони генерують електроенергію, в них за законом вже не можна її купляти. Тобто повний там колапс наробили. У нас є телефонний дзвінок на цей момент. Алло, алло, добрий вечір. Алло, добрий вечір. Да, слухаємо. У мене хотілося задати питання Олексію, але він такий сьогодні активний. У мене таке питання. Це Константин з Києва. Ну, кажіть, кажіть. Да, у мене вопрос такого роду. Я сам працюю в ядерній енергетиці і займаюся питаннями, як говориться, потенціалу розвитку України і Академії наук в тому числі. Меня интересует ситуация такая, как, насколько приемлемо вообще рыночное регулирование энергетики на Украине, вот для Алексея. Значит, вы понимаете, в чем дело, это беспредел, предпринимательский беспредел, он приводит к повышенным тарифам. Украина вырабатывает очень много электроэнергии. Столько электроэнергии, которая продается за пределы Украины. Это выгодное дело. Потенциал электрической атомной энергетики Украины очень большой. А сейчас инфраструктура промышленная, наша, она совершенно исчезла. У нас же нет промышленности на Украине. У нас только один спекулятивный рынок. И, значит, вот это издевательство над населением с помощью рыночных отношений, это не выход. Необходимо, в конце концов, восстанавливать экономику и производить по-настоящему на государственном плановом уровне, значит, модернизацию наших энергетических и передающих электроэнергию мощностей. Вы понимаете, у нас все из этого устарело, прошло столько времени, у нас ничего не возобновляется. Необходимо государственное регулирование этих вот финансовая модернизация энергетики. Вы же бачите, что уже мы про это проговорили. Масштабне питання, вітряна енергетика. Я прихильник державного регулювання сьогодні в базових інфраструктурних галузях. Це стосується енергетики, це стосується газу, це стосується води, тепла і більш того, на ринку так званому житлових послуг. Так само, я вважаю, має бути інша модель, але риночного регулювання. Щоб хтось міг вас захистити або від вашого голови ОСББ, або від некваліфікованої керуючої компанії, яких сьогодні безліч. Розумієте? На жаль, превеликий, повторюю, в 2014 році ідея лібертаріанства, яка сьогодні продовжується, нам запропонувала ті так звані ринки. Ну, тепер ми їмо їх,
А тепер, повірте, я не знаю, як відповісти вам на ваше питання. Бо ми всі разом з вами місяць тому, півтора, обрали президентом Володимира Зеленського. Я сам за нього голосував. Я вважав, що він йде з ідеями соціальної ринкової економіки. Потім я почув, що вони лібертаріанці, партія «Слуга народу», це лібертаріанська партія, яка взагалі скасовує державне регулювання, державну підтримку, субсидії, розумієте? І в мене все могло, багато питань сьогодні буде до всіх партій, які зараз готуються, намилюються, вибачте, до Верховної Ради. А з якими вони обіцянками йдуть? Я вже сам заплутався. Я точно не лібертаріанець. Ну, вони ж йдуть всі знову. Я ліберал, але соціально спрямований. Ви сьогодні, да, дійсно, глядач сказав, ви такі емоційні. Та я вже пройшов цей третій ефір, і, знаєте, накрутили багато дискусій. Ви не ходіть, коли до нас не ходіть нікуди, бо накрутять вас. Оце. Хорошо. Дякую. Пані Марі, от ця історія з вітряною енергетикою, ми ж її не згадували, чи вона не є... Ну, я хотіла б ще доповнити питання шановного глядача. Дуже дякую. Таке масштабне ви зачепили питання. Ще раз доказую, що у нас мудрий народ. І може такими простими своїми словами підняти глибинні теми, які не вирішує влада сьогодні. Що ви запитали? Ви запитали про енергетичний баланс. Тобто, який сьогодні напрямок, куди буде рухатися країна в майбутні 20 років? Якщо ми зараз з вами почнемо розглядати складові енергетики, атомна енергетика, 15 атомних блоків, який стан? Практично 90% атомних блоків працюють поза межами проєкту, вже продовжений один раз на 10 років, і практично вже терміни починають у всіх там щорічно закінчуватися. МАГАТЕ буде розглядати питання, щоб ще раз продовжити поза межами проєкту. Але це треба розуміти, що так просто не можна з цим питанням обходитись. Оця дешева атомна енергетика привела до чого? Що ми не маємо грошей будувати нові атомні блоки і розуміти, скільки нам їх потрібно. Німеччина до цього готувалась. Вона для себе вирішувала, наскільки вона буде збільшувати за 10-15 років альтернативну енергетику і зменшувати атомну енергетику. У нас ми навіть не чуємо у владі, в коридорах влади і на ефірах, щоб таку розмову вели. А що буде? Наскільки ми будемо будувати стільки ж атомних блоків, таких самих, з такою самою потужністю? І чи потрібно нам це? Ну, да, от глядачі все-таки запитував, що нічого не працює, ну, тобто економіка зменшується. Куди буде рухатись країна? Я все ж таки, на відміну від пана Олексія, ми сьогодні в контрпозиції з ним. Я не підтримую державне регулювання, бо саме державне регулювання сьогодні призвело до такої масштабної кризи. Якщо ви маєте на увазі державне регулювання тримати перехідний період до створення ринків, то я ще можу з вами погодитись. А на саме просте державне регулювання, так що будемо колихати НАК «Нафтогаз» до скінчення віку свого при державному регулюванні, ну, це не може так бути. І так само приватну монополію на енергоринку ДТЕК будемо колихати, не знамо скільки. Ні. Ви не розумієте, що ви самі собі зараз протирічите? Ви тільки що кажете, що ви проти державного регулювання, а пропонуєте відтермінувати цей ринок для того, щоб регулювати державно з боку НКРКП. Ви мене не почули. Я сказала про перехідний період. А скільки він буде часу? Це буде залежати від того, яку ми з вами оберемо владу. Чудово. На цій мажорній ноті буквально 3 хвилини реклами, після чого повертаємося в студію. Не перемикайтеся. Ми повертаємося в студію. Я дякую, що ви дочекалися. Це проєкт «Київ Лайф». Мене звуть Василь Климчук. І якраз в нас така дискусія. Олексій Кучеренко і Марія Яковлєва в студії. Добре, що робити? Ми говоримо про ринок електроенергії, який планується, запрацює з 1 липня. І як з'ясуємо тут в студії разом з вами, що не все так однозначно, і розмови про те, що зміняться тарифи в бік підвищення, мають місце бути. І от ми вже згадували про борги за комуналку, і люди і так не платять, і ще будуть більше не платити, чи як? Ну, чи прийде ця машина, страшне відключення боржників, буде вирубати всіх? Ми вже поговорили про те, що за ринок умовний виступають сьогодні монополісти.
їм це все на руку. Ми поговорили про те, що в глобальному масштабі України немає стратегії, куди рухатись насправді. І яким чином розвивати відновлювальну енергетику, щоб зменшувати традиційну енергетику. Бо в нас зачекався насправді побутовий споживач, який би міг масштабно замістити традиційну енергетику за рахунок відновлювальної. Так а як же буде тоді футболістів купувати? За що? Ні, ми ж говоримо про те, що нам ми очікуємо, що ми виберемо владу, яка прийде і це зробить для нас. Тобто ми говоримо про напрямок. Тепер наступний крок, вже будемо приходити до деталей, про що сваряться сьогодні наші можновладці, експерти, чиновники, чи запускати ринок, чи не запускати. Треба ж анонсувати, що цей ринок повинен працювати в добовому режимі. Тобто це буде добове балансування. Для того, щоб було добове балансування, для цього потрібен облік. Наш шановний регулятор декілька днів тому повісив тільки проєкт кодексу про комерційний облік електричної енергії. Це регуляторний акт, і він згідно чинного законодавства повинен провисіти на сайті регулятора місяць. Всі повинні надати пропозиції, зауваження. Після цього треба провести публічні обговорення, розглянути всі пропозиції, зауваження, які були надані, опрацювати їх і винести вже рішення на комісію. Тобто ця процедура, якщо дуже швидко, займає 2 місяці. А якщо, як звичайно, це від 4 до іноді 9 місяців вона займає процедура, то в мене питання, як можна запустити ринок з 1 липня, ну, тобто через місяць практично, коли у вас ще даже один з головних кодексів не прийняті ти. От для мене... Ну, просто, щоб по-новому рахувати швидше, поки Не можна. В головах не змінилося, тобто, взяти грошей що, трошки. Тепер всім споживачам треба буде виставити. Обленерго говорять, як ми можемо провести добове балансування, коли немає кодексу, а в Україні немає того обліку, який потрібен для... Тобто це електронна передача даних в режимі онлайн. По країні таких лічильників нараховують сьогодні до 30%. А всі 70%, яка їх доля буде? Доля буде платити за недбалість влади, платити за небаланси. Це саме сьогодні відбувається на ринку природного газу в добовому балансуванні. Ну, ми ж про природний газ вже з'ясували 150 разів, що там не недбалість влади, а бажання заробити просто і все. Так тут виходить така ж точна історія, тим більше, ну, я не знаю. Давайте слово все ж таки заробити, будемо... Чи хапануть, інакше, мабуть, вкрасти, обібрати. Вкрасти, давайте говорити те, що відповідає дійсності, тобто обібрати. Створюється система, яка забирає в кожного споживача гроші. Зайшов теж ДТЕК. Київобленерго, тобто там все буде хорошо. Ми говоримо, що в нас є вертикально інтегрована компанія, яка в неї належить генерація, їй належить розподіл і постачання. От і все. І сировина повністю для генерації. От ми це ж теоретично все обговорюємо, а якщо ну, практично, що треба, що би ви робили? Треба ще 10 круглих столів провести, конференції, експертів запросити, може ще там 100 може, круглих столів, розумієте? Ну, як на мене, такий певний тупік. І дійсно має, ну це вирішення політичне, воно сьогодні не в технічній площині, це має якась ну, відповідальна влада, яка все це буде розрулювати. Чи здатні сьогодні українці вибрати, обрати таку відповідальну владу? Ну поживемо, побачимо. Я вам 20 хвилин тому сказав, що я думаю, що якби значна частина людей, які голосували за одного кандидата, довідалися, що це лібертаріанство, а вони скоро довідуються, що там, які там цінності, то вони трошки замисляться. Я сам замислився, розумієте? І ми сьогодні просто говоримо, що у нас в політиці піар, селфі, там, смарти, там все. А на практиці там дійсно, вибачте, ну, не хочу лаятися, да? Одне місце, розумієте? І те проблеми величезні енергоатому. І я розумію, чому енергоатом за цей ринок. Це для нього виживання і можливість підняти свій тариф, щоб вирішувати свої дуже складні... Це не його проблеми, це наші проблеми.
Безпека, модернізація, персонал, кадри і все таке інше. Розумієте? Пальне. Да, ну, безумовно, розрахунки з Росією там, і все таке інше, з американцями. І тому НАК «Нафтогаз» нам розповідає про свої величезні проблеми. Ну, зараз всі, мабуть, зрозуміли, що там 95% – це брехні і виключно одне – ринкова якась ціна на газ і жодних зобов'язань по модернізації, по видобутку, по іншому. Таке саме байку розповість Київський водоканал. Я вам вже сказав, от розумієте, який два дні тому Київський водоканал, розраховуючи, що збільшиться ціна на електроенергію, десь 1 січня прийняв попереднє рішення про своє підняття тарифів на воду на 26%, голосуючи там заробітна платня, електроенергія, ще нічого не змінилося. Але як такої процедури немає, там ну псевдогромадські слухання, які під себе зроблені. Таке саме робляться зараз і готують тепловики, та ж сама Київська тепломережа, ну і будь-яка. Повністю під гаслами ринку держава від цього відійшла. Міністерство економіки запитати, він скаже, я за це не відповідаю. Міненерго каже, я не відповідаю. Національна комісія скаже, не відповідаю. Кличко і будь-який інший мер ніхто ні за що не відповідає. Гройсман взагалі, енергетика – це не його коньок, в нього дороги, там, шляхи і соціалка з Ревою, розумієте? І тут питання, а до кого ці питання? Треба, щоб було так. А хто забезпечить це треба? Я його сьогодні... Вони це фахівці. До речі, дивіться. Компанія ДТЕК, монополіст, яку ми всі не любимо, але це найбільш кваліфікована поки що дійсно компанія. Я навіть думаю, що рано чи пізно може доведеться його націоналізувати, розумієте? Ну так, і подякувати, дати почесну грамоту там власнику, сказати, ти почесний наш капіталіст, ми тебе пам'ятник. Народний капіталіст. Енергатом, це державна компанія, я знімаю капелюха перед Недашківським, він втримує поки що цю компанію, складно, але втримую. Але уряду я не бачу, політики я не бачу, балансу, стратегії я не бачу. Ми ж про це і кажемо, що стратегії немає, це розуміння. Ну, це політичні рішення, розумієте? Політичні рішення. І, ну, якщо це так, от ми зараз знов будемо когось обирати. Да? Чи будемо, чи ні, я вже зараз не переконаний. Я маю на увазі, чи влітку, чи восени, не знаю, чесно вам скажу. Ну, буде нова ітерація, нова спроба. І я єдине, я готовий мирно дискутувати. Або ми вже йдемо туди до ринку, якщо вважаємо, що половину шляху пройшли, да? Ну, кажуть, що вже точка невозврата пройдена. Чудово. Тоді я ж питання задаю вам, пані Марії, і всім мешканцям. У нас сьогодні накопичилися величезні борги. Всі заборгували всім. Мешканці, водоканали, теплокомуненерго за газ. Там 100 мільярдів боргів. Хто і коли у кого буде забирати щось? Бо якщо не забирати, система ж, ну, не запрацює, розумієте? Якщо там немає, ну, хтось комусь поставляє, хтось не платить, то ми платимо за сусіда. То давайте тоді відверто казати, хто і як буде відповідальність нести за борги. Ось головне питання. Пане Олексію, а ви по структурі боргів можете сказати? Можу. Скажіть, хто кому скільки заборгував? Населення? Населення, дивіться, я вам кажу про офіційну статистику, яку дуже полюбляє цей Держкомстат давати. Але там дійсно зашито 40 мільярдів – це облгази. В них взагалі НАК «Нафтогаз» вважає, що облгази йому повинні, і все це рахується, що це населення заборгувало. Розумієте? Там окремо буде, там війна між ними, і всі роблять вигляд, що воно само якось розмовляється. Є десь 32 мільярди, це тепло, населення за тепло заборгувало, є там відносно невеликі, за воду там 3-4 мільярди, там за електроенергію, ну зрозуміло, бо можна відімкнути достатньо швидко електроенергію. А далі, як це розрулює, от така якась структура боргу. І на енергоринку заборгували. Яскравий вам приклад. Компанія «Вода Донбасу» заборгувала 4,5 мільярди за електроенергію. Енергоринку. І ми ж з вами покриваємо це, бо його ж ніхто не відмикає. Половина на окупованій території, а половина не на окупованій території. Ну, от хто має покрити ті 4,5 мільярди? А він же отримує зараз електроенергію. Відповідно, хтось за нього платить? Ну, хто? Ми з вами. У нас є телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка.
ласка, я вже чую, що ви мене чуєте. У мене дуже велике прохання до пана Кучеренко, щоб він не відмовив будинок Бойчука, 29, квартира моя один. Дуже багато років ми вирішуємо питання опалення. На сьогоднішній день я звертаюся до пана Кучеренко, допоможіть. Нам не прийшли перерахунки на здані нами акти. Це Печерський район. Ми зверталися в центр комунального сервісу Щербині. Допоможіть. Ми вас просимо, візьміть мій телефон, тому що велика залежність цього будинку. Будь ласка, лишіть свій телефон в редакції. Залишили. Так? У мене єдине прохання. Я готовий, і я думаю, пані Марія, готові допомагати, щоб там ревнощів не було. Єдине, ви мені покажете своє офіційне листування, що ви написали чиновнику, що він вам відповів. Бо в нас з вами є міський голова, він же керівник, очільник КМДА, державної адміністрації. В нас є депутати, в нас є апарат КМДА. Вони мають цю функцію вам закривати, нам з вами. Розумієте? Тому питання буде, чи здатні вони свою функцію виконати, чи ні. Я спробую вам допомогти. Але те, що створена нова монополія в Києві під назвою «Київтеплоенерго», я думаю, у вас же немає сумнівів. І вона, до речі, от, до речі, дискусія, вона ще гірше, ніж було за компанії ДТЕК. Це я вам гарантую. За народних. І я готовий довести. Да. Тобто комунальна монополія ще гірша, ніж приватна. Бо ДТЕК про свою репутацію дбав, він хотів, ну, далі там бізнес-проекти. А от те, що в місті відбувається, я не розумію. Вони не дбають про свою репутацію. От ще одна така деталь. В нас на початку розмови, пані Марія, відносно ринку і ситуації з імпортом. Тобто, коли ми говоримо про диверсифікацію можливостей, в тому числі для населення, для міст, там, для підприємств. Ми граємося навколо двох структур, про які тут вже говорили. А чому не можна закуповувати електрику ззовні? Можна. Можна? Можна закуповувати. Для цього треба побудувати, про що говорив пан Олексій, зворотній мост. Тобто, щоб були перетоки. У нас таких немає? Ні, у нас тільки в одну сторону. Ну, так значить, не можна? В сторону Європи він працює, міст. Можна, але поки не можна. Але немає зворотньої можливості. Це можливо зробити, але це не зроблено. З цього починати треба було. 378 мільйонів доларів, це про що говорив пан Олексій, потрібно для того, щоб ми мали таку можливість. Але для нас... Що б то воно йому дало? А це має вкластися, по суті, той монополіст, якому це демонополізує. Ну, а людям би, що б це дало? Це була б реальна конкуренція. Як мінімум, ми б... Ви ж кажете, що там дорожче, ніж в нас. Почекайте, чому так? Ні. Це для населення ціна дорожча. Якщо брати середню ринкову оптом, там нижче вона. І головне, коли ми розглядаємо будь-яку ціну, ми ж мусимо структуру ціни. Там значно більше йдуть на мережі, на білінг, на облік, на все це, розумієте? Тому там вигідніше було б зараз купувати в Європі. Суто продукт. Так, да, оце у саму електроенергію. Але і вона би задавала певною мірою якийсь поріг, розумієте, для цього так званого ринку. Як би далі він сам спрацював, я все рівно не розумію. Бо будь-який ринок без регулятора неможливий. Інша річ, яка там? Жорстке регулювання. Лібертаріанські. Да, це різні моделі, але без регулювання навіть Бессарабка не може, бо там хтось має дивитися... В Штатах теж є Міністерство енергетики? Всюди є регулятор. Є антимонопольні комітети, які ФЕРКО, Федеральна комісія з регулювання, які дуже жорстко в межах компетенції регулюють будь-який ринок. Немає ринку без регулювання. Запам'ятайте, будь ласка. Я все ж таки хотіла, шановні пані, сказати, от на вашому прикладу, якщо ви маєте сьогодні проблему з центральним опаленням і не можете ніяк добитися правди, то що б можна було зробити в сьогоднішніх умовах для вас, якщо ви в змозі зібрати свій будинок і обговорити, щоб відключитись від центрального теплопостачання і замінити його або індивідуальним автономним у всьому будинку, або... побудувати собі індивідуальну котельну і обов'язково застосувавши відновлювальні джерела енергії, що значно скоротить ваші витрати на традиційний енергоносій. Все це можна буде робити, коли запрацює фонд енергоефективності. Сьогодні працює, з перебоями, з великими, виключно програма теплих кредитів, і вона не завжди дозволяє
компенсувати, покрити всі витрати і надати велику компенсацію абсолютно по всім витратам. Я не коментую ці космічні паради. Якщо пані от з цієї вулиці, от ви мені зателефонуйте, скажіть, що ви думаєте з реальністю цих парад. Пане Олексій, а що ж ви говорите про космічні паради? Не мають жодного взагалі, от жодного, розумієте, жодного зв'язку з реальністю. Уйдіть на індивідуальне, на вулиці, в будинку, панелі поставте. Я не коментую просто все. Крапка. Пане Олексій, а ви в своєму будинку використовуєте яку енергію? Я проживаю в індивідуальному будинку. Так. І я маю дохід, який мені може допомогти це зробити. А 95% міського населення проживають в багатоквартирному будинку і не мають цього доходу. Ну, наскільки я пам'ятаю, ви на одному з ефірів офіційно говорили про те, що ви маєте твердопаливний котел. Тобто ви застосовуєте відновлювальні джерела енергії. Так він не каже, що він має можливість. Квартири буржуйку стані. Пані експерт з енергозбереження. Я ж не пропоную в квартирі багатоквартирного будинку. Пане Олексій, будьте чемним. Будь ласка, і галантним, з яким ви починали нашу дискусію. Чудово. Все, космічні паради хочете виконувати, потім розкажете пані Марії. Пане Олексій, знаєте, я можу сказати, пане Василій, можу сказати шановним нашим глядачам, що всі новації сприймаються отак, як говорить пан Олексій, тому я зовсім не здивована і навіть на нього не ображаюся. Давайте, це. Це абсолютно нормально, коли людина, яка не робила це для себе, не уявляє, як це буде виглядати в вашому багатоповерховому будинку. Ви мені можете будинку? Показати один будинок, в якому ви зробили такий проєкт. Покажіть хоч один. А є в Києві? Покажіть, будь ласка. Да? Разом з паном Климчуком. Покажіть. Є? Обов'язково. А що ставлять? Панелі панелі ставлять? Є, панелі поставили. Є, роблять індивідуальні котельні, встановлюють сонячні батареї. Індивідуальні чи автономні? Індивідуальні чи автономні? Ви різницю знаєте між індивідуальною та автономною котельнею? Мається на увазі котельня, яка працює для цього будинку. Для цього будинку. Так. Покажете будинок, який від'єднався на автономну котельню в Києві. Не забудовником, за проєктом, а хрущівка, яка від'єдналася. Ну, не хрущівка, а панелька. Панелька. Ну, яка різниця? Панелька. Покажете, так? Ну, домовились? Домовились. Все, супер. А тепер, якщо говорити про те, що за собою потягне, все одно ж буде працювати, правильно? Я так розумію, ніхто ж відміняти не буде цей ринок електроенергії. Він же включається з 1 липня? Чи є варіанти? Ну, хорошо, він починає. За нього треба за відтермінування проголосувати. О. Поки що голосів немає. Що буде, коли буде 1 липня, а він не буде проголосований, відомо тільки там. Але він починає працювати. І що, ну, тобто, якщо підвищується ціна на електрику, значить все це тягне в яких галузях? Давайте всі галузі. Ну, давайте спробуємо, щоб просто люди почули, щоб тут ми харчова. Не просто якісь там варіанти розповідаємо. Харчова. Харчова. Тобто все, що випікається, да, що вариться, стерилізується, консервується, навіть женеться горілка. Це все. Все так. Так, раз. Це легка промисловість. Легка промисловість, так. Це металургія. Ну, окей. Ну, в принципі, хімічна промисловість. Абсолютно всі складові. Всі складові, всі користують. Стають нерентабельними. Я не коментую. Дивіться, це дуже фахова розмова. От з експертами широкого спектру це не треба. Це треба з фахівцями, які дуже ретельно розуміють там техніку цього. Я можу сказати політичне. Там підуть не розрахунки дуже великі, дисбаланс, якщо він все ж таки стартує. Їх будуть покладати на цю Укрінтеренерго нещасну і на атомну, на енергоатом. Розумієте? Тобто на них всі збитки там будуть покладати. Але політично, я думаю, що і ДТЕК, і енергоатом зроблять це можливе, щоб не було різкого скачка. Ну, розумієте, скачка. Да, їм він не потрібний. Тобто буде дуже цікава ситуація, і вони хочуть навіть, щоб на першому етапі національна комісія мала можливість в ручному режимі задавати поріг цей, розумієте? От поріг максимальний. Оце їх позиція, я це достеменно знаю. Тому, але там дуже тонкі механізми, повірте, там не, ну, це ну, дуже мала кількість обмежена експертів, реальних. Ну, ви ж самі он тільки що сказали про водоканал, який підвищує на 26%. Попередньо. Але він же заклав це. Але заклав, але ну, якось він, це ж не з повітря він взяв. Ну, зі стелі ці 26. Ну, Київський водоканал примудрився за 5 років збільшити тариф в 6 разів. Ну, всі... Точна електроенергія і заробітна платня не зросли в 6 разів. Питання, куди пішли гроші? Ну, розумієте? Кожний монополіст під шумок хоче свої тарифи збільшити. Тобто цей ринок, ви вважаєте... А що він цей ринок? Так я і питаю, дайте я договорю.
цей ринок, ви вважаєте, це більше монополія чи ринкова історія? От електроенергії, які планується запровадити. З нього, щоб створити реальний ринок, треба вкласти туди великі кошти, як мінімум зробити імпорт цей, да, і все ж таки, ну це як мінімум, щоб хоча б 3-4 суб'єкти тобто, там... Тобто, на вашу думку, це якась протекціоністська історія в якомусь варіанті? Слухайте, це наше зобов'язання перед Європою, не я ж їх брав, да? Ми ж втягнулися, ми дуже велику технічну допомогу, бюджетні кошти на це витратили, взяли на себе ці зобов'язання, і вони зараз вже нас просто так не відпустять, розумієте? Тому це треба було робити, але, на жаль, це робиться вкрай непрофесійно, і сьогодні ми з вами дискутуємо про недбалість наших політиків і управлінців. А на вашу думку, з чим ми маємо зараз справу? Ви маєте... Ринкова історія чи не ринкова все ж таки? Ні, за наявності монополії це 100% не ринкова історія. Що повинен Зеленський в цій історії робити, якщо він хоче щось з нею робити? Якщо хочеш щось робити. Ну, як президент, да. Це не його повноваження. Ну, НКРЕКП, там все ж таки уряд, постанови. Як НКРЕКП, він може абсолютно спокійно визнати результати конкурсу, які відбулись незаконними, тому що конкурс відбувався з порушенням закону. Ну, статті 8 він був закритий, відкритого конкурсу не було, хоча там чітко написано, що всі співбесіди абсолютно повинні проходити в відкритому, і засідання комісії повинні проходити в відкритому режимі. Він може визнати конкурс незаконним і перезагрузити комісію, яка... вже займеться реальним ринком, якщо вона буде спроможна це зробити. Тому що так виглядає, що пан Олексій прихильник апокаліптичного такого сценарію. Я можу сказати, що ці поради президенту, вони носять дуже філософічний характер, там все набагато складніше. І члени комісії не збираються так просто покидати її, вони через суд будуть роками, можна судитися. Більш того, по двох позиціях зараз членів комісії, там скільки вже, півтора роки там заморожено це призначення. Але стратегічно я в чому? От стратегічно, дійсно, пан Зеленський має для себе визначитись. О. Він хоче впливати на комісію, чи хоче це віддати? Оце є стратегічне питання. Якщо він буде впливати, він буде відповідати. Ну, він по закону відповідальний. А тепер друге. Закон неконституційний, то окрема розмова. Тепер є друге. От я вам скажу, щоб я закінчую пораду. От антимонопольний комітет, згідно з Конституцією, подання це президентське, і він... мав би навести там порядок, а тоді, якщо антимонопольний комітет, а не ми з пані Марією, визнаємо, що там є монополія, це дає підстави вже регулювати за спеціальною процедурою. О, от бачите, хорошо, що є і висновок всій ситуації. Дякую нашим гостям. Олексій Кучеренко, міністр житлово-комунального господарства України 2007-2010 роках, голова Всеукраїнської громадської організації «Спілка власників житла України», і Марія Яковлєва, експерт з питань житлово-комунального господарства. Я передаю слово столичним телевізійним новинам. Будь ласка, колеги. Добрий вечір. Дякую, добрий вечір. Вітання паралельній студії. До Києва привезли чужого. Столичні вулиці сьогодні знову плавали, авто плавали на столичних вулицях. Ну і буквально 2 години тому розпочався фестиваль циркового мистецтва. Акробати з усього світу з'їхалися. Усі подробиці за мить. Так, будь ласка.